Тячівська районна лікарня, яка є лікарнею першої хвилі для госпіталізації хворих на коронавірус, уже понад 2 місяці не отримує пакет медичних послуг, передбачений Національною службою здоров'я. На лікування пацієнтів з коронавірусом і відповідно лікарі не отримують обіцяних доплат у повному обсязі. Сюди вже наприкінці березня госпіталізували 2 перших інфікованих недугою. У нас почали лікуватися хворі ще з кінця березня, які були виявлені 2 чоловік, це 30 березня. За цей період ми отримали пакет послуг НСЗУ за квітень місяць. До сьогоднішнього дня ми не отримали пакет послуг. Травень, червень, липень, місяць, ми ще нічого. Не підписані пропозиції від НСЗУ щодо пакету послуг, до нас не поступило. Лікарні, що були включені до першої хвилі для госпіталізації пацієнтів з коронавірусом, обов'язково мали відповідати умовам надання послуг. Для цього, щоб надавати, були вимоги, які ставили перед лікарнею, має бути якесь забезпечення кадрові, забезпечення обладнання. Ми всі вимоги ті виконали, не було на той момент, тільки у нас питання стояло по газовому аналізатору, де було подано гарантійний лист, що ми його закупимо на протязі там 1 місяця. На сьогодні газовий аналізатор у нас закуплений. Введено в експлуатацію. Керівник додає, фінансування НСЗУ сподіваються отримати якнайскоріше. Наразі доплати лікарям, медикаменти та все інше компенсують з інших 9 пакетів медичних послуг. Надіємося дуже, велика у нас надія, що Національна служба законтрактує нас. Тому що за цей період ми використовуємо кошти, кошти немалі використовуються, які це для медикаментів, засобів індивідуального захисту, дезінфікуючих. Дорахування до заробітної плати працівникам, які працюють з ковідними хворими, це все зараз лягло на плечі інших пакетів, які лікарня отримала. Федір Яринич каже, резерви вичерпуються. Наразі лікарі отримують доплату не в обіцяному розмірі 300%, та й невдовзі родичі пацієнтів з коронавірусом будуть змушені самостійно купувати ліки. Зараз приходиться, на жаль, що частину ліків ми не зможемо всі забезпечувати, наче приходиться купляти і самим родичам хворих, які в нас лежать. Ну, компенсуємо, частково компенсуємо, не повні, скажімо, 300%, ми собі дозволити на сьогодні не можемо, щоб виплатити заробітну плату. Да, можемо дозволити там 100%, це оплатити працівникам. Якщо буде пакет, ми отримаємо за попередні місяці, ми зробимо дорахування і виплатимо. Протягом останнього місяця кількість інфікованих COVID-19 на Іржавщині зросла на 300 осіб. Персонал медичного закладу працює на межі своїх можливостей, відділення практично заповнені. Лікарня працює з перевантаженням величезним уже останній місяць. Розгорнуто 90 ліжок інфекційного відділення, які практично заповнені на 100%. Близько 50-60% з них – це хворі на COVID. Тобто місяць ми працюємо в страшно величезному навантаженні, але, на жаль, ми не включені у пакет договору з НСЗУ по наданню допомоги на ковід. Не лише ми, всі районні лікарні не включені в даний список. Тобто фінансування для хворих на ковід ми не отримаємо ніякого. А це значить, що у нас зараз закінчаться кошти для придбання дезасобів, для виплати надбавок медичного персоналу, де було пообіцяно Кабміном, що вони обов'язково будуть мати. І, можливо, дійде до того, що просто-напросто нас люди не будуть ходити працювати. За 4-5 тисяч гривень, за 4-5 тисяч сестричка і санітарочка працювати не будуть. Директор установи каже, що за червень ще не надійшли 200 тисяч гривень, аби, бодай, трохи заохотити медиків. Але те, що коштів на липень не вистачить – факт. Розумієте, є межа медиків. Медики вже і морально виснажені, постійно працювати в такому стресі важко. Плюс ніхто не знімає з нас надання невідкладної ургентної медичної допомоги. Аварії, травми, інсульт. Ми районна лікарня, яка обслуговує остаточний район. Значить, ми зобов'язані держати персонал, який надає допомогу не лише ковідним хворим, а й іншим хворим, які є цукровий діабет. Ну і куча хворих, які потребують просто допомоги. Сергій Караслай переконаний, медики в лікарнях другої хвилі так само лікують хворих на COVID-19 і не менше ризикують життям, ніж в медзакладах першої хвилі, а тому заслуговують на доплати. З проханням звернути увагу на ці питання, а також посприяти в їхньому вирішенню керівництво Іршавської районної лікарні та ОТГ звернулись до голови Закарпатської обласної ради та обласної адміністрації.